те, що цивільним процесуальним кодексом України дозволений процес судового процесу. Судовий процес ще не розпочався. Вимикаємо. Шановні громадяни, ви як ніхто інший знаєте. Так, ваша честь. Я знаходжуся в державній установі. Я як журналіст і заборона відеофіксації, це є порушенням статті 171. В залі судового засідання фото-відеозйомки дозволено ще фіксувати? Я в державній установі. Ще раз питаю. Стаття 25 закону про інформацію. Судове засідання дозволено фіксувати цивільним процесуальним кодексом України? Ну, я можу в коридорі фіксувати. В коридорі, якщо вам хтось дозволить, будь ласка. Так, а в даному випадку знаходиться... Ваша честь, прошу не порушувати мої права. В такому випадку прошу не здійснювати тиск на суд. Я не... буду належним чином на це відреагувати. Ніхто не забороняє провадити фіксацію судового засідання, як це визначено ЦПК, і змінами в закону України, який стосується судової діяльності, але зловживати цим правом не дозволено. Ще раз. Так, тут у нас представник приїхав, що там з'ясно? Ви мене питаєте? Ну, це я вас хочу запитати. Ні, мене ви не можете запитати. Я можу запитати, ваша честь. Я потратив гроші, тому що ви перешкоджаєте моєму доступу до правосуддя. І ви перше ніж почати засідання, почали із порушення прав людини. Значить, шановні громадяни, ви спочатку розпочнете і спитайте, чи я вам довіряю, чи ні. Чи відомо вам щонебудь з приводу того, що... Мені нічого не відомо. Я мені відомо, що суддя Зарицька не дала ухвали про проведення відеоконференції. Прошу сідати. Я зараз передзвоню керівнику суду, не знаю. Судове засідання оголошується продовжено в тому складі суду і відповідно до ухвали Подільського районного суду міста Києва. Відеоконференція не відбувається в зв'язку з тим, що Саксаганський районний суд міста Кривий не виходить на зв'язок. Пане секретар, я правильно це розумію? Так, що? Ставиться на обговорення питання про можливість продовження розгляду справи за таких обставин. Представник позивача, чия особа була встановлена? Моя теж була встановлена особа. Я ж питаю. Чия особа була встановлена? Моя особа була встановлена. Представник позивача Руденко. Я можу з дозволу суду зараз перезвонити техніку. Будь ласка, ваша точка зору з приводу. Відношення техніку, дізнатися, чи отримували вони, чи не отримували. І я хотів би заявити заяву про відвід судді Зарицькій, перш ніж вона буде командувати далі парадом. Прошу сідати. Представник Новіков. Ваша точка зору. Вважаю за можливе, але хочу звернути увагу учасників процесу, що дійсно я дивився сайт судової влади, є така суддя Зарицька, але встановили всіх учасників процесу, але не встановили повноваження судді Зарицької. Як ми знаємо, повноваження виникають при наявності посвідчення. Судом із Подільським. От я зараз кажу, що ви не відповідаєте. Судове засідання наступного змісту. Оскільки
ухвала суду не виконана належним чином. Ну, сьогодні каже, що немає онлайн-трансляції. Суд приходить до висновку про неможливість подальшого розгляду справи, оскільки участь в цьому судовому розгляді. Ну, ладно, це не можна. Це суддя фашистка, все. Які позбавлені права реалізовувати належні права на дані пану Трубу. В зв'язку з зазначеними вище обставинами судом постановлюється ухвала про оголошення перерви в судовому засіданні щодо наступного дати судового засідання. Так, я можу вам запропонувати. Сьогодні у нас писати, якщо я буду. То судове засідання закрите, так? Да? І що, ви вважаєте, ваша честь, що я буду оце глотати як соплі оце вашу таку поведінку? Я подам другий раз заяву, я відмовлюся від цієї заяви і подавати буду до тих пір. Но вас я буду паскудить на кожному кроці в будь-якому ефірі. Фіксуйте, так? Да? Ви фіксуйте, будь ласка. Я сказав, ви порушили мої права, я приїхав, ви навіть не представилися, ви не дали мені можливості. Ви мене поставили в таке положення. Не вийду я нікуди, ваша честь. Поки ви... Окрему ухвалу винесіть, видалення представника за судовий зал. Ви видаєте окрему ухвалу, що ти міг оскаржити до Європейського суду. Я знаю, що така суддя Зарицька. Я знаю, що вона працює з убивцею Лениш. Вона її попросила все. Я написав заяву про відвід. Ви не вислухали мою заяву. Шановний псі, я прошу вам не заважати. Ви не почали судового засідання. Не це. Ви працюєте в моїй державі. Не подобається в ДНР, в ЛНР, в Росію. Ну залиште Україну. Фашисти мені не потрібні в Україні. Я приїхав скільки це. Я прийшов запитати вашої, чи буде засідання, чи ні. Вона сказала 3 години. Ви спеціально. Я тільки що позвонив техніку. Ви не подали ухвалу. Вести себе судовому засіданні. Мені 62 роки. Я не знаю, скільки вам. 62 роки. Я боровся за цю державу. Я боровся не за те, щоб були такі оце суди. Ви іншу мою заяву тримаєте. Чому ви її взяли в руки? Я не дозволяю вам моїх заяв брати в руки. Я знаю, що ви не чуєте. Ви нікого не чуєте. Я напишу на вас заяву до Вищої ради правосуддя. Те, що ви знаєте, що вона не працює, це не значить. Але знайте, на кожному кроці буде написано суддя Зарицька фашистка. Не подобається? В ДНР. Не перешкоджаю здійснення вами передбаченим законом. Спасіба, що дозволяєте мені ще жити. Будь ласка. Пропонується 2 серпня 2017 року, 14:00, 30:00. Учасників прошу зазначити, чи призначені інші справи. Якщо призначені, буду шукати іншу дату. Представник Новиков. Ні, у мене немає заперечень. Які в мене можуть бути заперечення, якщо суддя мене навіть не вислухала? Представник Леміш Сіваченко. Немає заперечень. Судовому засіданні в зв'язку з невиходом на зв'язок і неможливості проведення судового засідання в режимі аудіоконференції оголошується перерва до 2 серпня 2017 року, 14:30 на суді судового засідання. Представник Федько, суддя не зробила відеоконференцію. Судове засідання закінчено. Що робить? Вам зробити заяву, що підійти взяти довідку, що не було ухвали. Підійди, візьми довідку, що не було ухвали. Пан Новіков, якщо ви ставите питання про фіксацію
сайті написано, не забувайте про те, що засідання окремо, і так, щоб воно було завчасно. А відеоконференція, що буде чи не буде? Ваша честь, ми минулого разу надавали таке клопотання? Ви клопотання, почитайте, будь ласка, цивільно-процесуальний кодекс. Та ми читаємо, хорошо, ви почитайте права людини, конвенцію. Я виграв через таку саму суддю, як ви, я виграв Європейський суд. Хорошо. Ховайтеся, ваша честь. Скоро взагалі з міста печете, з України печете.